Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Був великий десантний корабель «Ямал» і, мабуть, більше його не буде. В ГУР деталізували наслідки ракетної атаки на Крим, що сталося увечері 23 березня. Під ударом опинився 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту Ерефії, де й був пришвартований «Ямал». Тепер ремонт йому не допоможе. Через пробоїну у верхній палубі великий десантний корабель накренився на правий борт. З нього безперервно відкачують воду. І цілком можливо, що крім «Ямала» та «Азова», про ураження яких повідомляли в управлінні стратегічної комунікації ЗСУ, ракети зачепили і розвідувальний корабель «Іван Хурс». Про це вже відкрито волають російські військові пропагандисти. Все про это молчат, официальные СМИ, как всегда, засунули языки в жопу. Но Иван Хурс корабль и БДК «Ямал» удалось им поразить. Насколько велики повреждения этих кораблей в составе Черноморской флотилии, а также БДК «Азов», на сегодняшний час неизвестно. Лично я не понимаю, почему, нельзя обезопасить наш флот, почему мы его теряем в таком огромном количестве, Такое ощущение, там они сидят, как будто морской бой, зачеркивают квадратики. Ну, це неправильно. Чому ж цілком правильно? Але російські істерики щодо Івана Хурса потребують додаткового підтвердження. Про це в етері марафону «Єдині новини» говорив речник українських військово-морських сил. А ще говорив, що всі великі десантні кораблі, які початково передбачалися для Чорноморського флоту окупантів, уже втрачені за час повномасштабної війни. Там зараз уточнюється, наразі ми можемо підтвердити це ураження. Зараз так само верифікується інформація щодо можливого ураження ще однієї одиниці, третьої. Так чи інакше, один з цих ВДК вже стоїть на заводі на ремонті. І враховуючи пошкодження, можемо сказати, що зараз з 13 одиниць, які вони, росіяни, приготували для того, щоб захопити наше південне узбережжя, в строю залишається лише 3 одиниці. А щодо безпосередньо кораблів цього проєкту зі складу саме Чорноморського флоту не залишилося жодної. Жодного виправдання для росіян. Поки Кремль мляво намагається розіграти українську карту у справі теракту в Крокус-Сіті-Холі, західні лідери застерігають Москву від будь-яких маніпуляцій. Хоча французький президент і висловлює співчуття цивільним росіянам, кремлівське керівництво має двічі подумати, перш ніж безпідставно звинувачувати Україну у власних прорахунках. Триває агресивна війна, яку ми засудили, проти якої ми рішуче виступаємо, і яка змусила нас застосувати санкції проти Росії та підтримати Україну. Я думаю, що це цинічно та контрпродуктивно для Росії і безпеки її громадян використовувати цей контекст і повернути його проти України. Найперше, проти України працює час. Йдуть дні та місяці, а очікуваної допомоги від США досі немає. Попри постійні обіцянки Білого дому, який розраховує на позитивне голосування у Конгресі. Ймовірно, це може статися після Великодня, який в США відсвяткують в останній день березня. Поки західні політики вивчають графіки вихідних днів, українські бійці на Бахмутському напрямку вивчають запаси боєкомплекту. В той час, коли це не заважають робити ворожі дрони, кількість російських і розвідувальних, і ударних безпілотників псує життя нашим військовим щодня і щоночі. Дуже багато на фронті змін в тому плані збільшених безпілотників. Не дають працювати ні днем, ні ночі. Міняємо часто позиції, тому що постійно вони літають зали, орлани, ланцети. Дуже слабо ми боремося проти них. Треба повітря закривати, щоб не було безпілотників, тоді буде набагато легше. Але передусім потрібно навіть не закрите небо, а закрити мінімум за кількістю снарядів. Цей підрозділ працює практично у снайперському режимі. Стріляють лише тоді, коли на 100% впевнені у правильно скоригованій цілі. Складна ситуація на фронті. Не вистачає нам боєприпасів. Були боєприпаси, стало б легше для піхоти. А так важко. Та нема ніяких прогнозів. Виконуємо свою роботу і все.
без прогнозів. Буде БК, буде набагато легше. Не буде снарядів, буде набагато гірше. Прогнозів ніяких не даємо. Ми ж не погода. Олексій Пасак, 5 канал. Повертаємося до бавовни на Росії. Відключені високовольтні лінії, не працюють два енергоблоки. Це результат нічної роботи дронів у Ростовській області Росії. Безпілотники атакували Новочеркаську електростанцію. Як реагували на нічне видовище московити? Ганна Рибалка розповість. На Росії так звана СВО йде за планом. Щонедень то нові спалахи. Вночі у Ростовській області горіла Новочеркаська ДРЕС – найбільша теплоелектростанція та друга за потужністю після Ростовської АЕС у Ростовській області Ерефії. ДРЕС розташована на відстані понад 200 кілометрів від підконтрольної Україні території. По ГРЭСу что-то упало, аж вспышки яркие, сигналки, люди на улице повыходили. Что-то жужжит опять в небе. Московити в мережі докладно змальовували звуки, які чули, і фіксували їх похвилинно. Губернатор Ростовської області заявив, через пожежу довелося відімкнути два енергоблоки. Також нібито автоматично вимкнулися високовольтні лінії – Тихорецька та Ростовська. Про роботу ударних дронів ставленик Кремля змовчав, а Міннападу країни-терористки відзвітувало. Над областю, цитата, перехопили 11 безпілотників. Про постраждалих російська влада Путіна традиційно не повідомляє. Чи була робота дронів на Новочеркаській ДРЕС відповіддю України на зухвалу масовану ракетну атаку по українській Дніпрогес та удари по об'єктах енергетики, починаючи з 22 березня. Експерти називають такі спалахи на енергооб'єктах ворога закономірними. Перша атака, і я думаю, вона пов'язана із тим, що собі дозволили росіяни відносно Дніпрогесу і в цілому стосовно нашої критичної системи енергетичного комплексу. Буквально днями, коли і Харків постраждав серйозно, і Дніпровська ГЕС, і інші об'єкти енергетичної інфраструктури. І це, безумовно, і президент про це говорив, не повинно залишатися без належної відповіді. Росіяни не припиняли гатити по об'єктах енергетики і цієї ночі. В Одеській ОВА повідомили, є пошкодження енергетичної інфраструктури, частина Одеси без світла. Там, а також у Кривому Розі впроваджують графіки подачі електроенергії. Після опівночі через атаку шахедів загорівся енергетичний об'єкт і на Миколаївщині. Енергетики лагодять електромережі на Харківщині. Найважчою ситуацію енергетики називають у Харкові. Напередодні міська влада заявила, усі ТЕЦ та трансформаторні підстанції міста через обстріли росіян виведені з ладу. Не хотів би там давати якихось обіцянок, які ми не зможемо виконати, але думаю, що можливо в кінці наступного тижня або там через днів 8-9 вдасться суттєво покращити ситуацію з енергозабезпеченням міста. Що стосується області Харківської, то там ситуація краща. Минулого тижня ворог гатив по місту балістикою. Без світла нині понад половина харків'ян. Утім, робота з відновлення триває. Від сьогодні у Харкові після триденної зупинки запрацювало метро. Ганна Рибалка, 5